Усім доброго вечора, шановні друзі, доброго надвечір'я кожному, хто дивиться перший регіональний і бачить на своїх телеекранах телевікторину «Рідна Україна». Пролунали наші перші позивні, а це означає лише одне, що звати мене Олександр Шелест, я запрошую усіх, кожного вас, взяти участь у нашому телевізійному проєкті, інтерактивному, такому грайливому і невимушено патріотичному. 58-12-05, номер прямого ефіру, код міста Луганська, 0642. Спробуйте свої сили, зіграйте разом із нами за кілька миттєвих. Не приховуючи свого величезного задоволення, повідомляю усім і кожному, що ми працюємо, між іншим, і у глобальній мережі. Як, запитаєте ви? Та дуже просто. Ми повсякчас викладаємо записи прямих ефірів, аби кожен з вас зміг зайти на нашу сторіночку у ВКонтакті та відчути себе немов уперше у телевікторині «Рідна Україна», знову і знову переглядати свої несамовиті подвиги, звитяги у нашому прямому ефірі. Ви можете бачити, як ви грали, і безпосередньо нові і нові запитання розпізнавати, як вони складені, як на них шукати відповідь. Це обов'язково знадобиться усім і кожному, тому що ви, шановні пані та панове, можете виграти в нас дуже класні подарунки, які, до речі, нам надані Всеукраїнським товариством просвіти імені Тараса Шевченка. І саме це Всеукраїнське товариство у Луганському його представництві, у Луганському обласному об'єднанні Всеукраїнського товариства просвіти і викликає особливий, неймовірний, чуттєвий поклик телефонувати і грати разом із нами. Ну, а щоб той поклик був іще сильніше, іще дуже і дуже ятрив кожному душу, хто не бере участь в нашій програмі, ми повідомляємо, що кожен, хто телефонує за меж обласного центру, може поштою отримати виграний приз. У нас сьогодні неймовірні, несамовиті подарунки. 58-12-05. Телефонуйте, шановні друзі, тому що в нас все дуже просто відбувається. Ви телефонуєте, обираєте з-поміж трьох варіантів фішок одну самісеньку фішку, і саме вона вас виводить саме до того запитання, який формат ближче до серця зіркам і фортуні. Те, що оберете, те і будете. У цьому і полягає певний азарт у телевікторині «Рідна Україна». Ви обираєте формат запитання, і ніхто не знає, що за запитання ви витягуєте. Можливо, це буде запитання слово, тобто різноманітні приказки, різноманітні українські правила українського правопису, різноманітні українські фразеологізми, все-все-все у нас у цей формат, у текстовий формат запитання уходить. Ну, а от щодо інших форматів, як то запитання світлина і запитання пісня, то там все особливо. У запитанні світлині ви можете побачити ту або іншу графічну позначку, яка і є своєрідним ключиком до дверцят, замкнених дверцят телевікторини «Рідна Україна», і запитання, до якого ви дісталися вже, коли обрали той або інший формат. А от щодо іншої стежини нашої телевізійної такої питальної форми, то це, звичайно ж, запитання пісня. Саме тут ми зібрали ті українські пісні, які не дуже часто або надзвичайно часто лунають у кожного з вас у серці, і плекаєте ви українську музичну душу у кожного в себе вдома, слухаючи і переслуховуючи ті або інші композиції видатних і не дуже українських діячів. І, звичайно ж, ця українська пісня має надихати кожного задля виграшу наших подарунків. І іще один маленький нюанс, без якого не можна розпочати нашу пряму ефірну телевікторину, це передусім той момент, коли дехто вважає за правило коригувати свої дії відносно нюанса у правилах телевікторини «Рідна Україна». Зараз поясню, про що йдеться. Просто у нас діє правило засвідченого запитання. Якщо хтось зателефонував, обрав формат запитання, безпосередньо запитання з'являється у нього на екрані, ніхто, шановні пані та панове, вже інше запитання витягти не може. Відповідним чином, коли людина зрізалася або програла, простіше кажучи, інший має зателефонувати і назвати правильну відповідь. Сила села на підказок, яка спрямована на першу ластівку у тому чи іншому запитанні, зазвичай допомагає кожному наступнику і послідовнику вигравати з легкістю
філігранно і говорити, що «Ха, я ж знав правильну відповідь, вона ж бо така, така моя правильна відповідь». І вигравати подарунки. До речі, про подарунки сьогодні у нас представлені неймовірні і чудові призи. Зокрема, розпочнемо ми нашу пряму ефірну стежину і нашу ходу пряму ефірну із унікального приза. Унікального, який віддається, ну, як на мене, майже задурно. Ви, якщо зможете слухнувати першим і виграти, отримаєте чудовий альбом «Український портрет 16-18 століть». Це перший квітневий подарунок, який ми розігруємо у такій несамовитій, невимушеній атмосфері. Є телефонний дзвінок у нас. Алло, добрий вечір. Алло, алло, говоріть. Алло. Кажу вам доброго надвечір'я. Здрастуйте. Алло. Здрастуйте, як вас звати? Алло. Ви мене не чуєте? Алло, алло. Слухайте, вам потрібно увімкнути гучність на своєму телевізорі. Безпосередньо з телевізора і будете мати алло. Змогу зі мною спілкуватися. Не чую, на превеликий жаль, нас наш телеглядач 58-12-05, номер прямого ефіру. Спробуйте ви, можливо, вас вийде краще. 58-12-05. І особливо наголошую, що цифри перед номером телефона 06-42, які позначають місто Луганськ у всій країні, та що там у всьому світі, саме ці цифри вам обов'язково знадобляться, коли ви телефонуєте з мобільного телефону з самого Луганська або користайтеся міжміським зв'язком. Тобто ми поєднуємо телевікторині «Рідна Україна» усю Луганщину, усіх і кожного, хто дивиться і споглядає, і вважає себе патріотом, хто знається на українському і не цурається свого рідного, хоча і чужого навчається. От, зокрема, про своє, про рідне, про українське, мистецьке ми й говоримо на початку сьогоднішньої квітневої вікторини. Той, хто зателефонує і виграє найпершим сьогодні, у перший ефір квітня, може отримати український портрет. 16-18 століття, як писали портрети українські художники. Давайте зараз, можливо, довідаємося у людини, що буде тримати у руках цей приз. Алло. Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір вам кажу, як вас звати? Володимир. Пане Володимире, звідки ви? Назвіть свій населений пункт. Лозовілка до нас телефонує. Дуже приємно, що ви граєте повсякчас, ви граєте майже постійно і постійно перемагаєте. Обирайте зараз фішку. 1, 2 чи 3? Що ж його вибрати? Що ж його вибрати? Давайте спробуємо. Ну, нехай буде. Виберіть ви, будь ласка. Я? Ні, стривайте. Я не хочу, аби моя така легка, а подекуди не дуже рука вирішила вашу долю, тому що приз, перший приз для першого гравця квітня сьогодні дуже цінний. Тому обирайте самі. Добре, пане Олександре, давайте одиницю. Давайте одиничку. Під одиницею. Що будемо мати під одиницею? Буквально зараз ось вона запалає на вашому екрані і зникне, щоби побачили ми усі, що це буде за запитання. Це буде запитання слово. Якщо відповісте на запитання слово, тоді у вас буде цей чудовий альбом. Ну, приз дуже цінний, дуже класний. Мені особисто хочеться, щоб ви відповіли. Запитання слово буде підступним, але хочеться, щоб ви все ж таки відповіли на нього правильно. Увага на екран, воно з'являється у вас на екрані. Вам треба розгадати загадку, українську загадку. Є шапка, але немає голови. Є ноги, але немає черевика. Мені це нагадує, знаєте, пане Володимире, такий Форт Боярд. Я себе відчуваю старцем фура. Форт Боярд, там була така загадка. Ні, там не було такої загадки, тому що це не український форт. У нас своїх досить. Я просто, скажімо так, проводжу аналогію із тими загадками, які бували там. У нас все патріотичніше. До речі, пане Володимире, ви як вправний гравець можете помітити дещо таке, здавалося б, на перший погляд, помилкове. Ну, ось таке помилкову невідповідність різноманітних додатків у цьому реченні. Я маю на увазі, наприкінці певна невідповідність чисельна спостерігається, але це фольклор.
І своєрідним чином можна використати це на свою користь. І відповісти правильно на це запитання, розгадавши ту загадку. Що це? Є шапка, але немає голови. Є ноги, але немає черевика. Дві ноги чи одна нога? Я не можу вам підказувати, приз дуже цінний. Не соняшник. Подумайте, невже це все, на що вправний майстер гри у телевікторину «Рідна Україна» може спромогтися? Я вірю у вас, пане Володимире. За своє життя такої загадки. Є така загадка. Є шапка, але нема голови. Воно рослина чи що воно таке? Я можу лише одне сказати, що ви на правильному шляху. Ну, тоді, значить, рослина. Шапка, нема голови. Пане Володимире. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а ви ж бо справжній українець? Ну, думаю, що справжній. От. Картоплю смажите на салі, так? На салі. От. На жирові, свинячому салі. От. Ага, так от що воно, підожди. Картоплю смажити, є шапка. І все? Ну, уявіть, як ви готуєте цю загальну, не те, щоб національну, а міжнародну. А нема черевика, одного черевика. Одна нога, значить. Раз одного черевика, немає черевика. А то б черевиків би було. А то одного черевика. От. Значить, одна росте воно. От як пан Володимир зачепився. Слухайте, а не топінамбур. Що ж ви лаєтеся у того прямому ефірі? Де телевікторина «Рідна Україна», а де топінамбур? Та не в городі. Топінамбур. Прийдеться здаватися, мабуть. Як здаватися? Я нагадаю, що приз напрочуд класний. Український портрет. Український портрет. Навряд чи ви зможете побачити. Слухайте, пане Олександре, на вгороді шукати його чи ні? Оце підказка буде важна. Я так не вважаю. Хоча дехто не на городі, але в себе має. Одна нога. Голова, шапка, немає, одна нога. Це я так про всяк випадок показав вам, що ви втрачаєте, коли не відповідаєте правильно на цю дитячу загадку. Пане Володимире, давайте, ваша відповідь. Не буде підказки, а то просто. Пане Володимире, я вимагаю від вас відповідь. Все вже, підказки вже всі позаду. Про картоплю смажену я вам підказав. Так, слухайте. Тоді воно може бути. Є шапка, але немає голови. Пане Володимире, відповідайте. Щас підождіть, пане Володимире. Так, на городі не шукаю. Палиця може бути з набалдашником. Палиця із набалдашником. Куда? Голова, а там одна нога, черевика нема. Ні, на превеликий жаль, не можемо ми зарахувати цю відповідь. Дякуємо за спробу. Ось якраз те, про що я говорив на самому початку, і спрацювало правило. Така тактика гравців телевікторини «Рідна Україна». Ось цей чудовий приз може бути у тієї людини, яка зараз слухала уважно мої підказки, роздуми пана Володимира, які спрямовують думку на правильну відповідь. Відповідь на загадку. Що то за відповідь? Давайте дізнаємося за кілька миттєвостей від наступного телеглядача. Ну,
Ви знаєте, шановні пані та панове, можна навіть так підкачатися трішечки. Ручки насправді від тієї товстої і що найголовніше такої важкуватої, класно виготовленої книжки, альбому українських художників, що об'єднані під своєрідним заголовком «Український портрет 16-18 століть». Так дещо фізичні кондиції особисто мої так трішечки стимулює. Чи стимулює ось цей приз до правильної відповіді на запитання, яке ми вже почули наступного гравця? Давайте довідаємося. Алло, доброго надвечір'я вам. Добрий вечір, Олександр. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Андрій. Андрій, звідки телефонуєте? Луганська. Пане Андрію, ну ви так дещо грайливо відповідаєте на запитання, які під час нашого знайомства мною поставлені. Я знаю відповідь. Ви знаєте правильну відповідь. Тому давайте, відповідайте і заберіть вже ось цей перший і чудовий приз для першого переможця квітня у телевікторині «Рідна Україна». Є шапка, але немає голови. Є ноги, але немає черевика. Це що? Гриб. Це правильна відповідь. Грибок. Гриб. І у вас ця перемога і ця правильна відповідь, передусім на згадку, після неї залишиться ось цей чудова збірка творів українських художників, портретів українських художників. І ви все про них дізнаєтеся стосовно і відносно саме того часу, який був мною вже неодноразово названий 16-18 століття. Пане Андрію, ви перемогли у телевікторині «Рідна Україна». Можете передавати привіти? Прошу. Передам привіт большой вашей программой, создателей этой программы, великолепнейшей программы на востоке Украины. И передаю привет всем родственникам и друзьям, которые меня знают. Дякуємо вам щиросердно. Залишіться зараз на зв'язку, вам розкажуть, яким чином ви зможете отримати вже виграний вами приз. Ну, а ми рухаємося далі, чекаємо на нового телефонного дзвінка. Саме на телефонний дзвінок ми зараз будемо чекати, а ви набираєте 58-12-05, 0642, це код міста Луганська. Спробуйте свої сили у телевікторині «Рідна Україна» за кілька миттєвостей. Ми йдемо далі і чекаємо вже на нового звитяжця і, звичайно ж, переможця. Тому що не хочеться, щоб кожен вступав у герць з запитанням телевікторини «Рідна Україна» і програвав, як то зробив пан Володимир. Але це дуже важливо брати участь у телевікторині «Рідна Україна». І навіть коли ти програєш комусь легше від того, ну, мається на увазі, я особисто маю на увазі того, хто телефонує, потім слідом телефонує. У нас є чергова перша ластівка у місяці квітні. Ми розпочинаємо зараз грати із тим, хто на зв'язку. Алло. Алло. Вам доброго надвечір'я. Як вас звати? Мене Володимир звуть. Володимире, дуже приємно. Сьогодні вже один Володимир грав. Ви звідки? З Луганська. З Луганська. Чим займаєтеся по життю? Вчитеся, працюєте на пенсії? Студент. Студент? А ким так будете? Будівельником. Ви будете будувати, розбудовувати нашу країну. Дуже приємно. І тому давайте певний фундамент зараз і будемо створювати певний ґрунт для того, щоб звести отой палац вашої перемоги. Обираємо формат запитання. Один, два чи три? Два. Ви двійку обираєте. І що в нас під двійкою? Зараз ми довідаємося. І обов'язково ви будете радіти чи не дуже з того вибору. Це буде запитання світлина. Саме це ховалося під двійкою. І це означає, що саме це запитання такого формату ви будете долати. Якщо вам це удасться, то ви, пане Володимире, зможете отримати іще одне на сьогодні дуже і дуже серйозне видання. Видання подарункове, видання дуже класне. Це круто. Ну, це круто, коли розігруються такі книжки у телевікторині «Рідна Україна». Січень 1918 року. Документи, різноманітні матеріали, дослідження і навіть кіносценарій про події тих часів ви зможете мати в себе. Гарне поповнення вашої бібліотеки. Сподіваюся, що ви зможете його досягти і домогтися. Тепер з'явилося вже на вашому екрані запитання, пане Володимире. Так, бачу. Яке ви маєте долати? Пане Володимире,
Навіть зачитати ще не встигли запитання. Мабуть, настільки крутий подарунок був, що зачитувати будемо його вже для когось іншого. Ну, що поробиш? Запитання з'явилося, має воно бути проголошеним. Запитання це буде стосуватися дуже класного і шанованого усіма українцями Іванова дня. Але про нього трішечки згодом, коли з'явиться новий телеглядач на лінії, коли буде новий телефонний дзвінок. А це буде за кілька миттєвостей. Приймаємо зараз людину, яка змогла продертися крізь низку охочих, хто просто зараз на телефонах і телефонують. Альо, доброго дня вам! Алло. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Тетяна. Тетяна, дуже приємно. Звідки ви? Я з Луганська. Тетяна, пані Тетяно, ви можете отримати ось це подарункове видання «Крутий» січень 18-го року, минулого століття. Якщо відповісти на запитання, що вже так трішечки промайнуло на екранах усіх, хто дивиться телевікторину «Рідна Україна» зараз. Запитання дуже і дуже, ну таке, автентичне, тому що про автентичну традицію піде мова. Де в Іванівдень серед жита шукають святоянську голову? Серед жита? Серед жита. Це дуже цікаво, як на мене, відповісти саме на це запитання. Але, щоб вам було простіше, ми зараз покажемо цю світлину на увесь екран. Тому що ось тут, десь тут треба шукати. Ну, на середині поля шукають. Не обов'язково усередині. Є певний ключ розгадки цієї загадки, того запитання. Насправді це традиція українська. Взагалі святоянська голова – це… Там у колосі тоді. Ось з цього місця трішечки детальніше. Ну, є ж от колос, є стебель, і є от то, що іменно там, де є зерно. Так. Там колос. От і так. Там, мабуть, і шукають. Среди цих зерен шукають, очевидно. Ні, стривайте. Ви зараз кажете, що треба шукати серед колосків. Ні, не серед колосків, а іменно в верхній часті колоса. А які бувають колоски? Це я вже підказую дуже прозоро. Насправді святоянська голова, я вам відкрию величезну таємницю, якщо ви раптом не чули це висловлювання, це той оберіг, який усе життя оберігає людину, усе життя робить її дуже легким, невимушеним, щасливим. Це срібний корінець. Срібний корінець. Але як шукати святоянську голову? Ви кажете, колоски. Ми іще раз вам показуємо цю світлину. Тут немає таких колосків, які б нас привели до святоянської голови. Ну, колос, який має ось ці усики, очевидно. От, може бути, в цьому ситуації. Багато колосків мають вусики, вам так не здається? Тетяно, подивіться. Колосок без вусиків, то якийсь. Може, самий високий, який є в полі. Святоянська голова. Ви коли-небудь чули про корінець жита із чистого срібла? Ні, звісно, не слухала, ні. Саме на Іванів день йдуть і шукають ці жита. Може, які вже поспіли. Ну от у вас була можливість побачити колоски. Да. І не один колосок. Ну, не разные колоски. Еще кто-то склоняется к земле, кто-то тянется к солнцу. Какой-то этот самый. Ну вот очевидно. А вы одружені? Ну конечно. 30 лет брака. Тобто вы який колосок? Я? Ну, метафорично. Ну шея, вот как вам сказать? Ну, как вам сказать? Ну, какой колосок? Рядом стоящий, ниже за мужа. Поруч? Рядом стою, но он выше, я немножко ниже. Он как мужчина. А якщо ви одружені, то ви як? Равные. І ще? Переплетенные. Ну вот вместе, держащиеся за руки. А ще?
Вы знаете, супруг сидит рядом, и то вот как-то на меня смотрит и не может мне даже понять этот самый. Тетяна, на превеликий жаль, перший випуск «Електронна рідна Україна» завершено. Вам не пощастило, ви притул наблизилися до правильної відповіді, але хтось інший може долати це запитання вже у другому нашому випуску, який відбудеться буквально за півтори хвилини. Не перемикайте перший регіональний, ми повернемося дуже скоро. З вами Олександр Шелест. Залишайтеся з нами.